Фізичні особи, підприємці та працівники, чия сфера діяльності потрапляє під закриття через карантин, отримують матеріальну допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. До Верховної Ради найближчим часом подадуть законопроекти щодо заходів для підтримки громадян та бізнесу у зв'язку з карантинними обмеженнями. Про це у своєму влозі розповів президент Зеленський. Найближчим часом у парламент буде подано законопроекти, які передбачатимуть наступне. Перше. Одноразова матеріальна допомога тим, чия сфера діяльності потрапляє під заборону через посилення карантину. Якщо ви ФОП і змушені закрити, наприклад, свою кав'ярню, як приклад, або найманий працівник і вас звільняють, бо кав'ярня, де ви працювали, на жаль, закривається, ви зможете отримати допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Як саме? Три прості кроки. Зайти в додаток «Дія», ввести короткі дані і номер банківської картки. Далі перевірка даних і максимум через декілька днів 8 тисяч гривень приходять вам на картку. Володимир Зеленський каже, за програмою зможуть отримати допомогу більше 1 200 000 громадян, а обсяг допомоги сягне 10 мільярдів. Президент заявив, що для майже 4 мільйонів українців, які мають податковий борг до 3 тисяч гривень, борг анулюють. А при посиленні обмежувальних заходів 200 тисяч фізичних осіб, підприємців першої групи, будуть звільнені від сплати всіх податків і зборів, включно з єдиним соціальним внеском. Глава держави також зазначив, що відновлюється дія програми підтримки бізнесу, які успішно працювали на час карантину весною. Володимир Зеленський також закликав громадян підтримувати улюблені кафе та ресторани, замовляючи у них доставку їжі.